Добрий день. Записую це відео про нашу державу. Ось тут був злив поломаний. Ну, він там трошки провалився, десь сантиметрів на 20. Ну, я фоткав, розсилав фотографії 1551 там іншим своїм знайомим, які пов'язані, скажімо так, з дорогами. Коротше, ніхто його не ремонтує. І ось він вже провалився. Тобто тут може реально людина вночі впасти в темряві. Ну, колесо поставили, щоб було видно. От, пожалуйста. Ребенок якийсь от тут все торчить. Острі края. От це от. Тобто це реально травматична штука. О, і ніхто нічого не робить. Ой, зараз секундочку. Рюкзак спав з плеча. Ну вот, короче, записываю. Может кто-то посмотрит и как-то там проявит инициативу и исправит этот слив.